ви на каналі «Школярка Валерія». Я зараз знаходжусь в Миколаївській області. Вгадайте, що знаходиться за моєю спиною? Я зараз поруч з Південно-Українською атомною електростанцією. На цій станції видобувають електроенергію. Тут розщеплюються такі маленькі-маленькі атоми, виділяється дуже-дуже багато тепла, утворюється пара, і ця пара крутить турбіни, такі генератори. Вони набагато більші, ніж на вітряних електростанціях. Пам'ятаєте, я вам розказував про вітряві електростанції? На цій станції є три енергоблока. Південно-Українська АЕС – атомна електростанція, розташована в степовій зоні на лівому березі ріки Південний Буг при Ташлицькому водосховищі неподалік на схід від міста Южноукраїнського, що в Миколаївській області, збудована у 1975-1982 роках. Енергетичне підприємство офіційно називається виробниче підприємство Южноукраїнської АЕС. Входить до складу державного підприємства національної компанії «Енергоатом» України. Є частиною Південно-Українського енергетичного комплексу. Щорічне вироблення електроенергії на АЕС перевищується 17 мільярд кВт-годин, що становить понад 10% загальнодержавного виробництва електроенергії і близько 25% виробництва атомними електростанціями України. Південно-Українська АЕС обсягом генеруючої енергії забезпечує умови для життя і роботи регіону з населенням понад 5 мільйонів людей. Потужність АЕС достатньо, щоб задовольнити потреби в електроенергії населення, промисловості та сільського господарства Миколаївської, Одеської, Херсонської областей.